В Івано-Франківську спецпризначенці затримали одного з бойовиків так званої ДНР. 41-річний житель Прикарпаття, як стало відомо спецслужбам, до Слов'янська переїхав іще у квітні, коли терористи захопили будівлю тамтешньої СБУ. Склав присягу на вірність ДНР, отримав позивний, зброю та потрапив у підпорядкування одного з лідерів бойовиків. У його обов'язки входила не лише служба на блокпостах та охорона захопленого райвідділку СБУ, а й допити полонених мирних жителів Донбасу. Коли до Слов'янська увійшли українські війська, чоловік утік додому на Прикарпаття. СБУ розпочала проти нього кримінальне провадження, інкримінує участь у діяльності терористичної організації та незаконне зберігання вибухівки, за що передбачене покарання до 15 років позбавлення волі. Свідки є як з числа учасників терористичної організації «Донецька Народна Республіка», так і з числа мешканців Івано-Франківської області, які бачили його у будівлі СБУ, знаходились там у полоні, яких він допитував. Він, будучи там у Слов'янську, давав коментарі для преси, потрапив і в об'єктиви відеокамер, телекамер.